Мансурщини відійшов від нічних подій. Чоловік разом із братом ночував у Чугуївському будинку культури в укритті. О 3-й годині в будівлю влетіла російська ракета. Тільки лігли і раз, і все. Я очі відкриваю, я між двома полями. Чоловік кульгає, нога ще болить, йде до купи цегли. Це був будинок культури, звідки його змогли витягти рятувальники. Вот это место я лежал. Сейчас его доставать как раз мое место. Мне достали с того выхода между двумя плитами. Как раз я вышел оттуда. Телефон хорошо был рядом. Я сначала крикнул, есть кто живой там, все так далее. Никто не отзывает. Потом телефон звонил братья, которые по городу живут. Я разбудил, говорит, помогите мне, я под завалом. И брат тоже. И вот родной брат там ищет. Надеюсь, что он будет жив. І дівчинка там. Мансур розповідає, що після удару ракети дехто встиг вибігти з укриття. Той, хто був ближче до виходу. Його і ще двох людей витягли через 3 години. Пошуки інших тривають досі. Йде, серий, бачиш, все, тишина. Та я зрозумів, зліва, справа. Підкоректируй. А туди як дійти? Можна? Глуп. Серега, там, де ми розгрібали, чи в іншій стороні? Давай, пацани, тоді плити ці вибирати. Мансур сподівається, що брата знайдуть живим і проклинає рашистів. Які нахуй ви в Україні ищете, нацистські отношення, нацистів? Де вони є? Я не бачив 22 роки. У мене тут синові родились, дочери мої родились. І моєго брата. Не дай Бог, якщо брат не виживе, вам пізд, повірте мені. Я лично, да, брата 4 дітей. Я лично за цих я вас отомщу. Повірте мені. Буде з вами джихад. Я об'являю джихад проти Російської Федерації. Ще 2 російські ракети прилетіли цієї ночі до школи. 3 поверхи, всі порушені. До самого низу. Стиди сором кидати по школі такі ракети. У школі вночі був охоронець. На щастя, він вижив. Від самої будівлі геть нічого не лишилося. Навіть батареї на вулиці вони повикидували. Ну, в домах, які поруч, вікна повилітали у людей. Оце таке зробили рашисти. 3 ночі. Внизу це тір був, зверху це перший поверх, це була боротьба, дзюдо. Другий поверх був комп'ютерний, а третій – хімкабінет. Праворуч – кабінет директора, другий поверх. Нічого нема. Дану школу ми розглядали на всяк випадок, як і пункт обігріву. Не дай Боже, взимку там ворог зруйнує котельню чи там зруйнує теплові мережі. Бо саме ця школа вона була забезпечена окремою котельною, яка опалювалася пілетами. Ракетними ударами по мікрорайону зруйновано і теплову мережу. Вибухотехніки знайшли двигун від реактивного снаряду С-300. Він більше осколкової дії, і в нього доцільність його використання в даному випадку для мене не зрозуміло. Просто, аби налякати і, напевне, щоб якомога більше людей пошкодило осколками. Росіяни змінюють тактику. Іскандери, якими гатили по Харкову, вже не застосовують. Я думаю, що вони не скінчилися, їх просто, напевно, притримують. Але їхнє закінчення, напевне, близьке. Враховуючи те, скільки їх було випущено в перші дні по Харкову і взагалі по Харківській області. Чугуїв останніми тижнями найбільше потерпає від ворожих атак. Бо маленьке містечко – це ворота до Харкова. І російська армія засипає його ракетами та снарядами. Після обіду сьогодні знову був обстріл. Будівлю можна відбудувати, але не повернеш життя. На сьогоднішній день у нас по місту 34 людини, які загинули, і біля 200 людей, які отримали поранення. Половина мешканців Чугуєва виїхала, але багато залишилися. І щодня вони ризикують стати мішенню для освободітелів. Світлана Шефер, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Мустафа! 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 Where are you now?